і інші територіальні організації Полтава Теплоенерго звернулися до обласної ради з проханням розглянути коригування тарифу. Що відбулось? Обсяг, вартість природного газу, яка закладена в тарифах для категорії «інші споживачі», наразі становить 20 641 гривень 50 копійок без ПДВ за 1000 метрів кубічних. З листопада місяця НАК «Нафтогаз» збільшив цю вартість до 30 217 гривень 52 копійки за 1000 метрів кубічних без ПДВ. В зв'язку з цим перерахована ця складова вартості природного газу в категорії «інше» і розрахований новий тариф. Крім того, відбулося коригування по вартості газу для релігійних організацій. Там навпаки відбулося зниження вартості газу з 20 641 гривні 50 копійок за 1000 метрів кубічних до 13 658 гривень 42 копійки. В зв'язку з чим відкориговані тарифи для споживачів релігійні установи. Відбулося зниження вартості для цієї категорії споживачів на 33,8%. Решта категорії, а саме населення і бюджетні установи, не коригуються.